що говорив публічно прем'єр-міністр за минулий рік із державного бюджету через державні компанії за урядування Арсенія Яценюка вкрадено 50 мільярдів гривень. Це слова прем'єр-міністра. Оце, на мій погляд, основний інтерес. Кожен тиждень це мільярд із бюджету. Все ж логічно і зрозуміло. Але колега Гусь тут дуже палко про щось говорив, але він знов продовжує ту риторику, про яку вони говорять. Вони ділять, хто буде прем'єр-міністром, хто буде, вони кажуть, у них нема вимог, у них є вимоги, що їхній міністр внутрішніх справ, їхній міністр юстиції, їх не цікавить політика, яку будуть проводити ці міністри. Їх цікаве, щоб на цій посаді сиділа їхня людина.